між МВФ та українським селом. Розмова віч-навіч. Чому влада прагне до дикого ринку землі? Негайного зняття мораторію і чому аграрії рішуче налаштовані проти? Чи справді ринок землі панацея, що збільшить інвестиції в агросектор? Чи це нова казка із серії «Жити по-новому», яка призведе до втрати найціннішого, що сьогодні залишилося в Україні – землі? Перша зустріч усіх зацікавлених сторін з головним генератором вимог до українського агросектору Міжнародним валютним фондом влаштували на форумі «Агріінвест Форум 2017». З одного боку, прибічники різкого запровадження ринку землі та популістичні обіцянки росту ВВП і розвитку країни. І з другого – зауваження до недосконалості законопроєктів, поданих як урядом, так і окремими депутатами, що при запровадженні ринку призведуть до втрати найціннішого. Агросектор втратить існуючі темпи розвитку, а земля перейде у власність корупціонерів. Своєрідними арбітрами стали представники Литви і Естонії, які на прикладі проведених в їх країнах реформах акцентували увагу на помилках та вдалих кроках. Найбільш конструктивне обговорення земельної реформи організувала Всеукраїнська аграрна рада і консалтингова компанія «Декун». Форум аграрних інвесторів зібрав 420 аграрних підприємств із загальним земельним банком більше 2,7 мільйонів гектарів. Це стало своєрідною соціологічною вибіркою по Україні. Були представлені усі – від невеликого фермера до агрохолдингу. Обговорення поєднувалось із голосуванням по найбільш важливим питанням. У кожного керівника підприємства був пункт. Відтак, уряд та МВФ вперше отримали реальну картину по Україні без посередництва уряду. Проти ринку землі проголосували 72,9%. Якщо ж ринок будуть вводити незалежно від позиції аграріїв, то 48,3% наполягають на поступовому запровадженні. Людей обурює той факт, що розробники законопроєктів досі не допустили до спільної роботи та обговорення аграріїв і селян. Людей, що працюють на землі і є її власниками. Виникає питання, то для кого ці законопроекти? Для аграріїв і людей, чи для влади і олігархів? Для України аграрний сектор – це 17% ВВП, це рушійна сила нашої економіки. Як тільки ми вводимо ринок землі, ми даємо можливість спекулянту зайти, він скупляє по 200 гектарів землі. Далі починає робити велику шахматку на базі наших підприємств. В результаті фермеру стає невигідно обробляти поля, тому що широкозахватна техніка вона не може працювати на порваних полях. У нас починається зменшуватись об'єм виробництва зернових, зменшується експорт, валютні надходження і пішло. А потім через 5 років героїчно будемо рятувати Україну від того, що в нас сільське господарство буде знищено. Головний міф, який нав'язує влада, що відкриття руху землі дасть поштовх до інвестицій та росту ВВП більше, ніж на 3%. На цьому наполягає народний депутат Олексій Мушак, який зареєстрував альтернативний законопроект по запровадженні ринку землі. Свій виступ він завершив під вигуки «Ганьба». Мораторій 17 років. Скільки можна продовжувати і основне, заради чого? Він не робить нікого кращим. І життя на селі він також не робить краще. У заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Михайла Соколова знайшлися інші аргументи. Судячи по нинішній ситуації, найбільший поштовх до розвитку агросектору надасть не запровадження ринку в тій формі, якій пропонує влада. Це навпаки загальмує розвиток і може суттєво зменшити надходження до бюджету. Іноземні інвестиції можуть залучити лише банки, які кредитують аграріїв на купівлю землі. Але законопроект уряду пропонує, що аграрій як юридична особа не зможе придбати землю, а кредитувати фізичних осіб на покупку землі не будуть. Так інвестиції залишаться лише обіцянкою. Законопроект уряду прибирає із ринку аграріїв. Відтак ціна на землю може впасти, так як в країні мало людей, які мають на руках значні суми коштів. Тому твердження, що селяни отримують справедливу ціну, є обманом. Бо вони отримують низьку ціну через відсутність конкуренції серед покупців. Цифри говорять, що, мабуть, більший толчок розвитку сільському господарству могло би дати те, щоб ми мали таку ж господдержку, як в інших країнах, ніж відкриття ринку. У народного депутата Олександра Бакуменко, заступника голови комітету ВР з питань аграрної політики та земельних питань, теж немає ілюзій щодо швидкого запровадження ринку землі. Він наполягає, що така можливість в Україні буде лише раз. Ще раз підкреслюю, що тільки після отримання згоди суспільства на проведення земельної реформи, тобто підготовку проєкту концепції, обговорення її у фаховому середовищі та погодження з громадськістю, можна розпочинати виконання зазначеної роботи.
Свої позиції висловили і представники агрохолдингів «Астарта Київ» та «Сварог Вест Груп». Вони вважаються найбільш інноваційними аграрними підприємствами і до впровадження ринку землі ставляться, як і до запровадження інновацій. Це потрібно робити виважено і поступово. Що варто на слідуючу зустріч або в парламент привести представників Аргентини і Бразилії, так званих безземельних фермерів, яких досить успішно Міжнародний валютний фонд свого часу провів продажу землі сільськогосподарського призначення. Я думаю, що варто це показати всім, щоб ніхто не робив інсценування цього процесу. А спекулювання над тими людьми, пенсіонерами, які б хотіли би мати кошти, то я думаю, що держава і депутати повинні в першу чергу подумати про пенсії, а не то, щоб закрити свої недоліки продажу землі за безцінь. Я переконаний, що 30% людей, власників паїв, які хочуть продати, продати не з метою заробити чи почати власний бізнес, а з метою, щоб купити собі ліки і хліб. Хотіла б розвіяти міфи про те, що аграрні холдинги – це в першу чергу зло. Ми такі самі сільськогосподарські виробники, як і кожен із вас. Точки зору справедливими умовами ринку є. В першу чергу прозора приватизація державної землі, розпаювання землі державних підприємств, право землекористувача, в тому числі юридичної особи, за дотримання інших рівних умов, викупити земельну ділянку, що орендується. Я на цьому праві наголошую і говорю, що це право гарантоване Конституцією, це право гарантоване діючим законодавством, і тільки таке право юридичної особи, яка обробляє землю, може забезпечити стабільний розвиток аграрної галузі. Вислухавши усі сторони, представники МВФ та ЄБРР заявили свої думки. Ми закликаємо спільно працювати над законопроєктом та прагнемо, щоб був справедливий та відкритий ринок. Спробуйте уникнути ситуацію, коли в грудні якогось року з 1 січня відкриється ринок в дуже недолугий спосіб. Займайте позицію зараз, це моя вам рекомендація. Пропонуйте, об'єднуйтеся, асоціації, найкращий спосіб це робити. Це прекрасно, що зараз є оця ініціатива. Я просто рекомендую, спробуйте її, цю ініціативу, перевести в якусь зважену позицію, яку ви зможете відстоювати. Що очікують від ринку землі українські фермери? Вони наголошують, такі законопроекти ставлять під загрозу аграрний сектор України, який приносить кожен третій долар валютної виручки країни і забезпечує 14% ВВП. І такий дикий ринок вигідний корупціонерам та комерсантам, а не для селян та аграріїв. Ринок землі, ну він повинен бути, як би сказати, підготовлений і прозорий. На даний момент ми, як фермери, мої колеги, ми ще не готові вступати в ринок землі, тому що багато чинників, які ще сирі і дуже не в пользу і тих навіть приватних осіб, які хочуть продати, і тих орендарців, як фермери, які хочуть купити. Питання сьогодення, що там у травні місяці, щоб взяли вони мораторій з продажу землі, я рахую це для України, ну це пропасть. Чому? Тому що у нас немає законодавчої бази. Отут було багато пропозицій, як би сказати, як це робити. Да, це треба робити, перш за все, щоб це була законодавча база. Це, щоб і кадастр привести в порядок, це і суддівську якусь реформу зробити, щоб не було маніпуляцій всі. Не допустити, щоб ця земля просто від України пішла. Да? Непрацююча судова система, відсутня точна кадастрова карта, коли тисячі паїв накладаються один на одного, військові дії – це все працює проти України. Саме тому країна не готова до відкриття ринку землі. Лише коли вирішити усі ці питання, запустити пілотні проекти в окремих регіонах, можна говорити про запуск перевіреної системи по всій території країни. Виступи усіх спікерів ви можете переглянути за посиланням під відео.